Приривнував, тому і вистрілив. У Подільському районі 55-річному чоловіку поліція оголосила про підозру. Він вистрілив у односельчанина. Швидку 30-річний постраждалий викликав самостійно. Від свого кривдника він переховувався в лісосмузі. Там чоловіка і знайшли правоохоронці з лікарями. Його госпіталізували з пораненням грудної клітини та травматичним шоком. Правоохоронці встановили, що 55-річний правопорушник прийшов додому постраждалого та вистрілив через ревнощі. Затримали його за місцем проживання, там і вилучили зброю. Правопорушник отримав підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Судом обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, за вчинене йому загрожує покарання до 8 років позбавлення волі.